Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю всіх, хто разом з Українським радіо Миколаїв. У студії для вас працює Оксана Хмельова, і це програма «Радіо День». Нагадаю, слухати нас можна на частоті 92 FM у місті Миколаєві, а у Первомайську програми Українського радіо Миколаїв виходять на частоті 105.9. Також нашу програму можна переглядати згодом на нашому офіційному сайті за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 1 вересня, День знань. Новий навчальний рік розпочинається в умовах адаптивного карантину. Кабінет міністрів своєю постановою рекомендував керівникам навчальних закладів дотримуватись певних встановлених правил. Навіть перший урок сьогодні був присвячений правилам безпечного навчання під час карантину. Новий навчальний рік – безпека освітнього процесу. Саме таку тему ми вирішили обрати для нашого ефіру. Поговоримо про те, наскільки готові навчальні заклади Миколаївщини до роботи в нових карантинних умовах, чи вистачає коштів для закупівлі необхідних засобів для дотримання протиепідемічних заходів, хто і у який спосіб буде контролювати дотримання карантинних обмежень. Відповіді на ці та інші запитання ми шукатимемо з нашими гостями. У нас у студії директорка департаменту освіти та науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. Вітаємо вас. Вітаю. Та виконувачка обов'язків начальника Миколаївського міського управління, головного управління Держспоживслужби Миколаївської області Наталія Рябенкова. Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, є в нас, до речі, ще коментарі двох керівників двох навчальних закладів міста Миколаєва і Вознесенська. І згодом, звичайно, ми їх почуємо. Спочатку хотілося б почути тих гостей, які присутні безпосередньо у нас у студії. Пані Олено, вам перше слово, тому що розпочався новий навчальний рік. Звичайно, він дещо інакше, ніж було до того. Певні обмежувальні карантинні заходи, але все одно це хвилюючий момент. Навіть якщо не було першого урочистої лінійки, такої, як зазвичай ми звикли, так, то все одно батьки, діти, педагогічні колективи, звичайно, це свято для них. І яким чином саме налаштовані педагоги і до умови, до роботи в нових умовах? Вітаю всіх слухачів телеканалу. І хочу, перш за все, сказати декілька слів про ті, я спостерігала вчора, їдучи додому, як дуже багато квітів продавали саме садових айстр. Осінні квіти, які символізують початок, мабуть, початку навчального року. І діти, мами вибирали букет, невеличкий букет айстр, щоб зустрітися, мабуть, привітати свого вчителя. Хоча давно ми рекомендуємо, що можна квіти, вже живі квіти, хай залишаються на клумбах. І тим не менш. І дуже приємно цей особливий початок навчального року в тому, що ми давно на вулицях не бачили учнів з портфелями. Ми певний період не бачили учнів в шкільній формі, тому що був період карантину. І особливо щемливо бачити на вулицях, що діти радіють тому, що вони йдуть 1 вересня до школи на зустріч зі своїми однокласниками, на зустріч з новими однокласниками, на зустріч з вчителями. І, звичайно, це надає навіть певної впевненості. Так, так. І все добре. Цього дня чекали, я думаю, мабуть, весь світ чекав, без перебільшення можу сказати. І, звичайно, наші українські вчителі, наші миколаївські вчителі Миколаївщини готувалися до цього дня, тому що дійсно це подія. Перш за все, вийшла постанова головного санітарного лікаря, з якою знайомлені всі працівники закладів освіти, всі органи управління, всі представники органів місцевого самоврядування. Це постанова 50 від 22 серпня 2020 року, яка регламентує
особливості освітнього процесу в цьому навчальному році. Також особливості організації харчування, особливості підвезення дітей. Перш за все, всі школи готувалися до цього навчального року. Розроблено нормативні документи. Закуплено на початок навчального року дезасоби, засоби особистої гігієни. Органи місцевого самоврядування і керівники за законом України про освіту, за законом про місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування, керівники закладів відповідають за організацію освітнього процесу, а засновники відповідають за належне його забезпечення. Тому це відповідальність, перш за все, тих структур, про які я зазначила. Крім того, я думаю, що і батьки повинні також брати участь в тому, щоб роз'яснити дитині правила гігієни, правила поведінки в школі. По можливості, якщо немає можливості закупити маски, значить їх можна зробити власноруч. Можуть закупити їх за бюджетні кошти, за кошти незаборонені чинним законодавством для того, щоб створити належні умови безпеки. Батьки мають забезпечити дітей масками своїх? Батьки або органи місцевого самоврядування. Тобто, якщо є в місцевому бюджеті, а в першу чергу сьогодні рекомендується і постановами, і методичними рекомендаціями Міністерства освіти, і звертається увага на це, якщо є можливість в бюджеті першочергово забезпечити належними засобами безпеки, то це задача номер один. Звичайно, треба сьогодні говорити про те, як організований освітній процес, особливості. Різні входи в школу мають забезпечувати почерговість дітей до навчального закладу. Складено гнучкі графіки початку навчальних занять. Складено маршрут пересування по школі. Має скластися графік для кожної паралелі дітей, паралелі класів, початок і завершення уроків. Уроки будуть скорочуватись? Наприклад, уроки, перерви будуть якісь скорочені? Уроки скорочуватися не будуть. Уроки скорочуються тільки в особливих умовах, якщо, наприклад, є високий рівень захворюваності ОРВІ, як раніше було. Сьогодні поки що немає такої потреби. Сьогодні будуть по ситуації. До речі, організаційна автономія дозволяє керівнику закладу і педагогічній раді приймати і раді школи приймати рішення про організацію освітнього процесу. Уроки, як і завжди, тривають 45 хвилин в основній старшій школі, 40 хвилин в початковій школі, 35 хвилин перші класи. Перерви будуть подовжені, швидше за все, тому що після кожного уроку мають кабінети, де навчаються учні, провітрюватися. Крім того, сьогодні з порозумінням повинні відноситися батьки до того, що небажана присутність сторонніх осіб, хоча батьки є безпосередньо учасниками освітнього процесу, але коли є масове скупчення дітей, все-таки по можливості обмежити доступ. Вони можуть довести лише до навчального закладу, а далі вже дитина. Там класний керівник, класовод, вчителі, інші зустрічають дітей для того, щоб батьки пересвідчилися, що дитина зайшла вже в заклад. Лише це не стосується осіб з особливими потребами, їх можуть супроводжувати або батьки, або особа, яка має на це право. Крім того, обов'язковим щоденний є, крім того, що після кожного уроку провітрювання, обробка дезасобами приміщень, поверхонь, де відбувається освітній процес. Особливості організації підвезення, засоби безпеки, засоби захисту в масочний режим, дотримання масочного режиму під час довезення дітей шкільними автобусами і педагогів до навчального закладу в зворотньому шляху. Крім того, особливості організації харчування. За одним столом не більше чотирьох дітей і відстань між столами не менше 1,5 метри. Звичайно, це дуже складно зробити в великих школах, там, де багато дітей. І це буде викликом для адміністрації, для керівника закладу, тому що це все треба створити належні умови. Простіше буде в школах, там, де діти менше дітей і менше скупчення. Але, тим не менш, наші і керівники, і вчителі готові до різних викликів. Це показали і умови карантину. Звичайно, які побоювання висловлювалися?
Ну, і сьогодні вже почали надходити звернення, що не всі батьки можуть забезпечити дитину масками. І це дійсно так. У кожної родини є свій різний статок і достаток. Почалися звернення з того, що і сьогодні, я думаю, коли батьки перший день приведуть дітей, не всі будуть, звичайно, задоволені тими умовами, але тим не менш ми повинні дбати про головне – здоров'я кожного педагога, кожної дитини, кожного батька і при цьому надати якісну освіту, доступну якісну освіту. Угу. На сьогодні усі навчальні заклади в області відкрилися, все нормально? Є дані чи ще нема? Так, станом на 1 вересня всі навчальні заклади, 483 заклади загальної середньої освіти, 552 заклади дошкільної освіти, 41 заклад позашкільної освіти, ну вони вже почнуть трошки пізніше працювати, готові до роботи в умовах адаптивного карантину. Але є ще в районах у нас окремі дошкільні навчальні заклади, які чекають прийняття рішення, тому що дошкільна освіта – це виключно відповідальність органів місцевого самоврядування. І деякі дошкільні заклади в невеличких населених пунктах, там, де мала кількість дітей, ще чекають свого відкриття. Пані Наталю, до вас питають. Я знаю, що співробітники Держспоживслужби, вони задіяні були в комісіях, які перевіряли готовність шкіл до роботи в нових карантинних обмеженнях. Які у вас результати цих перевірок, що вони показали? Я відповім інформацію, яка у мене є по місту Миколаєва, я її дуже володію. Інформація по області Миколаївської, то ще узагальнюється, то дані поступають поступово. І по місту Миколаєву органи місцевої влади взяли на таку себе відповідальність, створили комісію. Комісійне таке обстеження відбулося наприкінці серпня місяця. До цієї комісії залучилися наші фахівці Держпродспоживслужби. І зараз там в пресі прозвучало, що тільки 5 закладів підписано Держпродспоживслужбу. На жаль, це так. Було підписано на той момент тільки 5. Ну, слід розуміти, що ми перевіряли заклади не тільки готовності їх до роботи в карантинних обмеженнях, ми перевіряли додержання державних санітарних правил для загальноосвітніх шкіл. Це була комплексна перевірка, ми перевіряли і стан сантехніки, і стан будівлі, і стан кабінетів, і меблів, і води, і водопостачання, каналізування. Тому ті заклади, які не закінчили свої ремонтні роботи, ті заклади, в які є проблеми в будівлі, на території, ті заклади, які на початок перевірок цих не були готові надати документи і своє поняття організації роботи до карантину, не були підписані. За тиждень багато шкіл виправилося, вони написали нам листи, що є такі проблеми, які ми вирішили, котрі потребують якихось фінансових вливань. І ми повторно їх перевіряли. І зараз тривають перевірки, і завтра вони будуть за зверненням шкіл тривати. На сьогоднішній день акти приймання шкіл до нового учбового року підписано 11 школам міста Миколаєва. Ну, все одно вони практично всі школи відкрились, навіть поки що не маючи дозволу. Дозвіл – це не передбачене законодавством, це ініціатива місцевої влади. Ми не можемо сказати, що умови безпечні для дітей. Що умови безпечні для дітей. Дуже важко було оцінити, дати оцінку тому тим організаційним заходам, що прийняти в школах, коли немає дітей. То зараз ті школи, які ми не встигли перевірити, які не підписані нам, ну, в актах приймання, будемо перевіряти суттєво по коронавірусним обмеженням і більш детальніше підходити до кожної школи. Бо кожний заклад особливий. В кожному закладі є свої нюанси, і як організувати учбовий процес і виховний процес дітей. В
кожному закладі вирішують самі, опираючись на постанову головного державного санітарного лікаря. І в основному пріоритет – це безпека дітей. Так. Да. Це саме найголовніше – збереження здоров'я дітей. І проблемами усіх наших шкіл міста Миколаєва є перевантаженість, неможливість розвести дітей в коридорах, в школах. Тому потрібно гнучкий графік, потрібно контроль. Саме головне, контроль потрібен того, що ми прописали на бумагі і то, що ми собі запланували. Найскладніше питання – це, мабуть, дотримання дистанції буде, особливо на перервах. Тому що діти звикли гуртуватися, обговорювати якісь проблеми, гратися і, звичайно, змусити їх дистанціюватися – це, мабуть, буде таке. Оце відповідальність педколективу. Маршрути розроблені. Більшості школи, да, там позначки, стрілочки, маркування, все це нанесе. Хто це буде контролювати, як діти будуть ходити по стрілочках? Краща ситуація в закладах, де розмежено корпус навчальної школи, корпус старшої школи, де є прекрасні прилеглі території, двор, де можна бути часть перерви, там діти на спортмайданчику, час дітей там в садочку, діти на галявинці, час дітей в холі, то розмежувати можна. Це потрібно продумати конкретно для кожного закладу. Це вже завдання для конкретних педагогічних колективів, керівників конкретних закладів. Наприклад, я була в такому закладі, де так зробили розклад, що на поверсі учбовому буде тільки два класи. А чому так зроблено? То дуже вузькі коридори. Тобто два класи розійдуться в цьому коридорі, в холі, там і два виходи. Один клас в другий. Якщо буде один, більше, да, то це вже буде складніше зробити. Більше. Ну, це треба продумати для кожної школи окремо. У нас, до речі, є коментар директорки Вознесенської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Миколаївської обласної ради Наталії Хоронжук. Ось їхній навчальний заклад має свої особливості, тому що там цілодобове перебування учнів. І ось що вона розповіла. Початок навчального року, в першу чергу, у нас буде організований з урахуванням виконання постанови Міністерства охорони здоров'я про затвердження протиепідемічних заходів в закладах освіти на період карантину в зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби. Номер 50 від 22 серпня 2020 року, вона нас так само стосується, як і всіх інших загальноосвітніх закладів. Вхід до закладу буде дозволено тільки виключно працівникам закладу та дітям, які навчаються, а також особам, які супроводжують дітей з особливими освітніми потребами, але виключно в захисній масці або респіраторі. На вході в заклад вже організовано там медичний пункт, де буде проводитися температурний скринінг для персоналу закладу та для дітей усіх і супроводжуючих осіб. Окремо діти ще й будуть записуватися в журнал, яка температура при тому, коли вони заходять до навчального закладу. Носіння маски під час пересування в школі обов'язково всім працівникам закладу, крім дітей початкової ланки. Щоденні опитування учнів щодо їхнього самопочуття будуть проводити медичні працівники. Не будуть допускатися до роботи взагалі працівники, в яких виявлено температуру тіла понад 37 градусів, якісь ознаки респіраторних захворювань. Окремо організовано контроль за наявністю і взагалі за роботою харчоблоку. Там дуже багато різних правил, все ми виконали і закупили окремо їм антисептики для рук і маски медичні, і рукавиці латексні, тому що їм потрібно дуже часто буде це змінювати, як і всім іншим, не більше 3 годин користування. На вході до приміщення навчального корпусу ми встановили додаткові диспенсери для антисептичного розчину, а також в коридорі повстановлювали дуже багато урн для вживаних, використаних масок, рукавичок з відповідним яскравим маркуванням. Змінили розклад дзвінків. Графіки чергування медперсоналу, взагалі роботу всього персоналу, тому що треба буде приходити на 7 годину ранку з урахуванням того, що підйом наших вихованців розпочинається з
саме з цієї години, тому всі будуть приходити на роботу трошки раніше до 7 години і проходити весь температурний скринінг, і тільки потім починати свій робочий день. Ну, в принципі, в нас все готово до початку нового навчального року. Ми готові виконувати всі протиепідемічні заходи. На виконання цих заходів ми витратили близько 30 тисяч бюджетних коштів для придбання там термометрів, дезінфекторів, антисептиків, масок, рукавичок і всього іншого. Ну, ми закупили зараз медичних масок, наприклад, 3 шарових з носовою перегородкою, 3,5 тисячі штук, і плюс 400 штук ми пошили багаторазових масок. Ну, звісно, це не вистачить надовго, але ми будемо закуповувати потім, в залежності від того, як буде карантин, можливо, ми залишаємося оптимістами і сподіваємося, що, можливо, до кінця жовтня і буде якесь полегшення, і буде зрозуміло, і не буде потреби вже в такій кількості масок і всього іншого. Це був коментар Наталі Хорунжук, директорки Вознесенської спеціалізованої загальноосвітньої школи, спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату Миколаївської обласної ради. Вона зазначила, що гроші були бюджетні виділені на все це, 30 тисяч гривень. Зрозуміло, що це вистачить тільки на перших порах цих коштів. Надалі, якщо затягнеться все це адаптивний карантин і всі ці протиепідемічні заходи, які потрібно буде виконувати, доведеться докуповувати. І ось з цього приводу я побачила коментар тимчасово виконуючого обов'язки міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета. Так? Він зазначив, що станом на 1 серпня існує 8,5 мільярдів гривень залишків освітньої субвенції. І Міністерство освіти та науки передбачає, що ці кошти можна буде використовувати саме для організації безпечних умов навчання. Щось про це вже йшлося, в якихось розпорядженнях, якусь із цих сум, з цієї субвенції Миколаївська область отримувала чи планує отримувати? Залишки освітньої субвенції – це ті залишки, які залишаються з минулого року, з бюджетного минулого року. Згідно з постановою про використання залишки освітньої субвенції, вони можуть використовуватися в цьому році вперше дозволили використовувати на протипожежні заходи і засоби, які убезпечують, так сказати, які забезпечують нормальний стан існування саме пожежної техногенної безпеки в закладах, на покращення і розвиток матеріально-технічної бази закладів освіти, які надають загальну середню освіту, а також на засоби безпеки. Тому в тих управліннях, відділах, в тих територіальних одиницях, де є на сьогоднішній день. Це вся сума озвучена по Україні. Звичайно, є і в наших територіальних одиницях певні залишки освітньої субвенції. Вони також можуть використовувати вони вже не на тільки ваших рахунках. Ці вони ще з минулого року. Це залишки минулого року. Да. Тому вони залишаються, вони є перехідними і вони використовуються протягом цього року. І тому, якщо є потреба на місцях, вони також можуть використовувати в тому числі і залишки освітньої субвенції. Пані Наталю, звичайно, прописані правила дуже чітко щодо протиепідемічних заходів. Питання в тому, наскільки реально це все контролювати, тобто дотримуватись і контролювати, як буде проводитись контроль. Ми зараз 1 вересня, це свято, тому сьогодні ми не вийшли в заклади, щоб контролювати. Нам покладено Кабінетом міністрів контроль за карантинними обмеженнями виконання цих постанов. Ми будемо виходити в заклад, будемо дивитися більш конкретно кожному закладу, як виконуються норми. Це будуть планові перевірки, да, чи реакція на якісь звернення? Ні, це буде санепідобстеження. В плані епідеміологічної безпеки дітей. І по кожному закладу це буде конкретно дивитися ми будемо. По кожному закладу буде надані рекомендації, як і що підправити. Тому що в постанові це не догма, це рекомендації, як це потрібно робити.
контролювати, щочасно, щогодинно, щоденно повинен педагогічний колектив. Ми тільки надаємо направлення, ми бачимо зі сторони, як це повинно бути, як це повинно виконуватися, як, в чому проблемне питання. А проблемне питання одне велике – перевантаженість закладів, а з цього витікають інші проблеми. Контроль за дистанціюванням фізичним, контроль за харчуванням, там, де можливо найбільше скупчення дітей. Згідно постанови, учні не ходять з класу в клас. Це вже організовано, це більші школи прийняли. Будуть ходити тільки на специфічні предмети, типу фізика, хімія, фізична культура, там майстерні, будуть якісь трудове навчання. Інформатика, да. Англійська мова, да. Ну, там де є обладнання повинно мало бути предметів, а інші предмети, тобто вчитель приходить до дітей, вони сидять в одному класі, крім... На перерву треба виходити, тому що провітрювати треба. Діти не можуть кучкуватися тільки в коридори. Зараз, поки погодні умови дозволяють, максимум на вулиці треба. Даже постановою передбачено, рекомендовано деякі предмети на вулиці проводити. Деякі школи, які я бачила, вже навіть щось намітили, організувалися собі такі, де має важливість, де є прилегла територія. Там, де школа не знаходиться на асфальті, да, там можливо. Чи не на асфальті, чи огорожі, там є такі, що у нас не можуть зробити. І контроль за цим повинен педагогічний колектив. Як діти будуть мити руки, як діти будуть обробляти, постійне нагадування, розмежування дітей на харчоблоки. Діти сидять у класах під час навчання, а на харчоблок, да, в обідню залу можуть прийти декілька класів. Тому дуже важливо правильно розставити меблі, дуже важливо проконтролювати, що крім оцих от класів, які задіяні в графіки харчування, кожна школа такі розробила собі. Не може, харчоблок якось не відкрит для всіх дітей. Він відкрит тільки за графіком. На ці перерви снідають тільки в оці класи, на ці перерви в інші класи. І тому це теж важливо. А хто проконтролює, що ці діти з цього класу? От дуже багато відповідальності на педагогічних колективах шкіл. Ну, я хочу пані Олена, додати... а якщо керівники, наприклад, навчальних закладів просто будуть замовчувати факти порушення, їм же ж не вигідно говорити про те, що от у них там порушуються ці протиепідемічні заходи. Справа в тім, що це спільна відповідальність, я абсолютно згодна з пані Наталією, але тут ще хочу додати, і дуже відповідальна позиція є батьків, тому що і батьки повинні в унісон з педагогами також розказувати дітям про заходи безпеки, про необхідність їх дотримання, про те, щоб прислуховуватися до порад, рекомендацій, якихось певних і вимог вчителя. І щоб, якщо ми хочемо, щоб ми не переходили на дистанційну форму навчання, а ми зараз, Миколаїв, в зеленій зоні, Миколаївщина знаходиться в зеленій зоні, але ми бачимо, рівень захворюваності зростає, на жаль. Дистанційне навчання тільки для червоної зони. Тільки для червоної зони, в помаранчевій зоні там є певні обмеження. Ми сподіваємося, дуже б хотілося, що спільними зусиллями ми залишалися в зеленій зоні. Тому, якщо відповідально відноситься керівник закладу, всі, не тільки педагоги, всі працівники закладу освіти, батьки, тобто всі хочуть працювати, всі хочуть навчатися, всі хочуть, щоб працювало у нас і транспорт безпечно, і економіка розвивалася. Тому ми зацікавлені повинні всі в цьому. І пояснювати дітям, що в чому потреба. Тому що є сьогодні батьки, одні хочуть, щоб дитина маску надівала, а другі проти цього. Одні за те, щоб дитина постійно контролювала, так сказати, особисту гігієну, слідкувала за своєю
другі батьки по-різному відносяться до цього. Звичайно, коли в класі там 10-12 дітей, легше і вчителю контролювати цей процес, а коли 30-35 дітей, і, звичайно, це складніше, це виклики для педагогів, для всього суспільства. Сьогодні тільки 1 вересня, це тільки розпочалося, звичайно, в ході роботи будуть виникати якісь додаткові питання, і вони, ці проблемні питання будуть абсолютно потім чітко видно, де, на яких моментах ось ці проблемні питання виникають. На завершення хотіла запитати, у соцмережах батьки дискутують з приводу того, що в різних навчальних закладах є різні вимоги щодо пропуску дітей. Тому що деякі навчальні заклади кажуть, що достатньо записки від батьків, що, ну, з якої причини дитина пропустила, а деякі навчальних закладах суворо вимагають тільки довідки від лікаря і довідки поза карантином, дім поза карантином. Є щодо цього якісь певні правила прописані? Ну, для того, щоб розпочати безпечно освітній процес, треба буде, що дом поза карантином. Обов'язково, тому це для початку. Але якщо, наприклад, дитина пропустила коли один день? Коли дитина з певних причин, це також відповідальність спільна і батьків. Якщо дитина захворіла, якщо передбачено температурний скринінг для всіх працівників закладу, для учнів не передбачено, постанова 50-ї, учнів лише опитують, вчителі або медичні працівники, або уповноважені особи, які є, ну, вчителі, тому що один медпрацівник не може це все зробити. Учнів лише опитують в усній формі про стан їхнього здоров'я. Розроблені навіть методичні рекомендації щодо дій керівника закладу і працівників в разі виявлення підозри на захворювання. Тому на сьогодні, звичайно, коли дитина хворіє і є підозра того, що дитина може погано себе почувати, звичайно, для безпеки інших дітей також і безпеки цієї дитини треба все-таки звертатися до лікаря. Змушені завершувати, одна хвилина буквально, так. Я додам ці питання щодо довідок, да, поза карантином, це до лабораторного центру, до нашого державного санітарного лікаря Миколаївської області. В рішенні ДБНС повинні бути прописати це і з відділами охорони здоров'я це теж повинно бути узгодження, що достатньо буде того, що не треба записуватися до сімейного лікаря. Це треба подзвонити йому, запитати, сімейний лікар володіє усією інформацією щодо захворівших в його сфері людей. І якщо в домі і в сім'ї нема захворівших людей, він електронно може написати, що будинок і сімейного вогнища нету поза карантином і все. Це цю процедуру спростили, щоб не наражати на безпеку великий колектив педагогічний і учнів. Все, змушені завершувати. Питання ще багато залишається. Будемо слідкувати за тим, як в практичній площині будуть реалізовуватися всі ці рекомендації, і потім ще поговоримо в наших ефірах, як ми з усім цим справилися. Дякуємо за участь. Хочу сьогодні побажати всім успішного старту, хорошої дистанції і фінішу. Але щоб між стартом і фінішем обов'язково була дистанція успішна. І я вам бажаю міцного здоров'я. Да. Щоб усі були здорові. Дуже важливе побажання. Усім здоров'я. Це була програма «Радіо День». У студії працювала Оксана Хмельова. До нових зустрічей. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».